Микола Вороний, інфанта. Різблю свій сон, от ніби вчора ми зійшлись, і стріча та жива, на землю тканками прозорими лягли осінні дерева. Акордами промінно-струнними день хвилював і тихо гас, над килимами вогнелунними Венера кинула алмаз. У завивалі мрійно тканому дрімала синя далечінь, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею вуалетою стелився попелястий жаль. Вийшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть. Вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою ви повз мене перейшли. Ви усміхнулись яснозоряно, холодним полиском очей, і я схилився упокорено, діткнутий лезом двох мечей. Освячений солодкій муці я був по той бік добра і зла, а наді мною революція, червоній заграві пливла.